Частини Суворовського відділу поліції надійшло повідомлення від чергового Державної служби надзвичайних ситуацій про те, що після тушіння пожежі по вулиці Нікітіна в одній із квартир було виявлено тіло чоловіка. Виїздом на місце пригоди слідчої оперативної групи було встановлено особу потерпілого. Ним виявився 58-річний власник вказаної квартири з ознаками насильницької смерті, а саме рубленими ранами голови та ножовим пораненням в шиї. По гарячим слідам співробітниками поліції було встановлено особу злочинця. Ним виявився 23-річний сусід потерпілого та було встановлено обставини скоєння злочину. Під час вживання спиртних напоїв між чоловіками сталася сварка, в ході якої 23-річний сусід наніс вказані тілесні ушкодження сокирою потерпілому та ножове поранення ножом, в результаті чого намагався скрити сліди злочину та підпалив квартиру. В теперішній час вказаній особі повідомлено про підозру в скоєнні вказаного злочину та дану особу затримано. Слідчим відділом Суворовського відділу поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 115 Кримінального кодексу України, а саме навмисне вбивство.